Я вам скажу, що зараз не можна дивуватися ні в що. Тому що кругом обман і крутіловка. Ви ж дивіться, підеш на базар, петрушечки отаку 5 гривень. Ну, за що ж платити 5 гривень, якщо на базарі помідори 5 кілограмів? 5 гривень кілограмів, ну за що платити? Але люди до того привикають, котрі один є багатий, гроші не вистачає. А бідному супу і то не на суп не вистачає. Ну така диспропорція. А що ж ви зробите, як ми дожилися до того часу, коли ми безправні, всі безправні. Люди, всі безправні. Розумні стають дурні, а дурні стають розумні, тому що вони, крім розуму, є в них хитрість. Ну, приспособленчество. Ну, люди приспособлюються. І вони собі виживають, так собі і живуть. Ну, що зробить? Ну, життя таке придумане. Не нами. Вартість проїзду включає в себе проїзд сидячи. Оце вартість проїзду. Я зайшла і маю сидіти, а не висіти на підніжці. Про це треба говорити. А вони проїзд піднімають, а якість така сама залишається. Так само не сунутися ні в тролейбус, ні в трамвай. А в нас люди навіть не знають, що вони повинні зайти і сісти. З одної сторони, може це справедливо, бо там теж треба людям і зарплату платити, і все так би так подумати. А з другої сторони, для населення це трошки буде бити по карману. Ну так розібратися. Так воно з тими зарплатами, нашими пенсіями согласиться. Буде відчуватися тепер. Не зовсім. Чому можете сказати, на вашу думку? Бо часто все дорожає, а зарплати ж тобі піднімають. Кого це устраює? 1500, наприклад, пенсія. Ну добре, ще їздимо даром. А далі? А далі? А зроблять пенсіонерам платно. А мама, яка відправляє в школу, вона може оплатити, я ще двоє дітей, і їхати в школу, і їхати. Навіть студенти. Проїзд неї подорожає. Все дорожає. А пенсії підняли, а гроші підняли. Дальше жити так. Недоцільно, тому що перед тим, як піднімати вартість за проїзд, хоча б умови створили. Тут просто взяли, підняли вартість за проїзд. Перед тим теж вартість проїзду піднімали і не раз, і взагалі нічого не помінялося. Крім того, що пару беушних швець з трамваїв пригнали і їх переробили в нашому депо. Ну, тому що ціни піднімаються, а де покращення доріг, не знаю, транспорт, чому не покращується? Там душно, жарко, я не знаю, чи прибирання хоча б в транспорті. Не знаю, я думаю, що недоцільно. Я зараз їжджу мало, тому мене особо це не інтересує, але я думаю, що можна було не піднімати, утриматися. Ну, якщо транспортні послуги стануть кращими, то справедливо. Ні. У нас ніхто не спрашивает, а постоянно піднімають на все ціни. Мені легче, тому що я пенсіонерка, але скоро і для нас проїзд вже стане платним. Дякую. А що в нас доцільно? А ціни на газ і на все прочі, і пенсії? Не можу судити про те, що це доцільно. Я зараз кажу пішки, на мене це ніяк не вплине, але я думаю, що так як таке стан в країні, то потрібно щось інше піднімати спочатку, а потім проїзд. Вартість піднявся, я бачу, переважно з цими тривають, тривайбусі, воді, також зараз збирають гроші, розумію, економлять на максимум. Ну, я не знаю, я думаю, не доцільне, бо всіх містах, ну, особисто, що я був в місті саме дорожче. Так, комфортно і класний транспорт, але це занадто. Просто 4 гривні, ну, це все относительно, розумієте. Для пенсіонера це много, для цієї роботи це 4 гривні. Весь тролейбус, 50% є безплатним пенсіонерам. То за що чого платити зарплату тим поїздам? 4 гривні – це менше. Воно вже давно має бути 5, може і 10, розумієте. Это все зависит, какая зарплата у того же кондуктора или водителя трамвая. Если зарплата 3000, то, конечно, это мало, а не много. Говорить, что на гривну повысили, это много. Если все повысилось на 30-40%, а проезд повысился на 30% за 3 года, то это мало.
Це важке питання. Ви знаєте, я насправді не з Вінниці, я з Одеси. Буду почати в Одесі, тому не скажу. Нас вартість має піднімати до 10 гривень. Тому порівняно з вашими цінами, це ще нормально, це ще можна жити. Ну, але насправді, що я вам скажу, ну, все росте і це повинно рости. Так що якось має бути якась певна прив'язка буде, правильно? До ціни на бензин і так далі. Якщо думаю справедливо, ну от людина, яка постійно вважає, ну, ще пойде, це ж теж не 20 гривень, да? От, наприклад, там в Хорватії, то там взагалі кошт 10 кун. Переводимо на наші гроші 40 гривень за раз, просто приїхатись просто. Так що, ну це ще можна жити. В нашій країні це не доцільно. З нашими пенсіями, зарплатами, з нашими цінами на продукти, на все, це не доцільно. Ну це не від нас залежить. Ви не приїхали депутати, напевно, а депутати які? Або міська рада. Або міська рада, якщо Вінниці піднімає, то завжди її підняли, так? І там, напевно, в других містах підняли. Бо це ще Вінниці підняли. Я чула, що сьогоднішнього дня, так? Ну я пенсіонер подаю, до пенсійно. Знаєте, вона так є, але хто знає, що це нове про. Ну, я думаю, до виборів він не лишить пенсіонерів приїзду безплатно. Бо ж пенсіонери за них голосують, але я зараз не голосувала і не буду голосувати. Зрозуміло, дякую вам.